Я неодноразово бачив у закладах охорони здоров'я величезні черги з військовослужбовців, які проходять військово-лікарські комісії. Виглядало це, м'яко кажучи, несправедливо, а по факту абсолютно цинічно по відношенню до тих, хто або поранений, або іншим чином постраждав від війни з Російською Федерацією. Верховна Рада України нарешті ухвалила два важливих законопроекти, які, по-перше, збільшать мережу і розширять мережу ВЛК, дозволивши проходити медкомісію військовослужбовцям у закладах державної або комунальної власності. І таким чином це вплине на зменшення черг для проходження військово-лікарських комісій. З іншої сторони, законопроект також дає можливість спростити бюрократичні процедури або для отримання довідки про поранення, або спрощує процедуру отримання відпустки у зв'язку з хворобою, або зрештою більшість послуг, які надають заклади охорони здоров'я нашим військовослужбовцям, переведе у цифровий формат. Дійсно, держава має турбуватися не тільки про військовослужбовців, які знаходяться на передовій, або які в тилу забезпечують діяльність передової, але й про тих, хто постраждав внаслідок війни. І спільними зусиллями ми повинні завжди знаходити ресурс з боку держави на військовослужбовців, мотивувати їх гідним фінансовим забезпеченням, але в тому числі турбуватися про їхнє здоров'я. І дві ухвалені ініціативи Верховної Ради сприятимуть тому, що військово-лікарські комісії стануть доступнішими, менш бюрократизованими і більш наближеними до наших захисників і захисниць.